У Запоріжжі почав діяти мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту. Про це повідомили на сайті міської ради. Зокрема, мова йде про книжки, музику, аудіовізуальні твори та культурно-розважальні заходи, каже адвокат Дмитро Гладкий. Громада прийшла до того, що Запоріжжя максимально переходить на використання української мови, тобто наразі це більш декларативна норма. Запорізька міська рада не єдина територіальна громада, яка подібне рішення зробила, і слід його розглядати як таке ініціюючого для певного напрямку, певної політики, для того, щоб спонукати використовувати саме державну мову у спілкуванні як діловому, так і у побуті. Втім, за словами Дмитра Гладкова, відповідальності за недотримання мораторію у Запоріжжі наразі немає. Мабуть, зі спонукання почати буде доцільніше. Відсутня безпосередня відповідальність юридична за використання не української мови, скажімо так, у побуті, у використання культурного мовного продукту, тобто поліцейські наразі не мають інструментів для притягнення до відповідальності. З іншого боку, є закони, які зобов'язує використовувати в діловому спілкуванні, у обслуговуванні населення. Такий закон прийнятий ще вступив в дію ще в 2021 році, і за порушення такого закону передбачена адміністративна відповідальність.